Святкове відкриття нової будівлі для молодшої школи Слобожанського відбудеться 1 вересня, коли до навчання стануть справжні господарі нового обладнання та світлих класів. Пектися на сонці напередодні довелося дорослим. Взаємні подяки одне одному висловили на подвір'ї, дали слово усім – від будівельників до голови Дніпропетровської обласної ради. Батьківський комітет вручив директорці православний оберіг від себе – ікону, а розрізати стрічку таки не стали без школярів. Настя і Кирило таким чином увійшли в історію школи, а згодом і у саму школу. Всю символічну стрічку, та цим самим ознаменуючи відкриття нової школи. 3, 2, 1, зі святом, Слобожанська громада! І ваші обласні, шановні! Настя передусім пішла до класу, де вчитиметься її молодший брат – першачок. У нас були двохмісні з Славочкою. А тут, наконец-то, віддільна студія. Добре? Добре. Ну, во-первых, все доступно, все современно, все сделано для детей. Мой сын пойдет сюда первый класс. Именно этот класс будет его классом. Вот. И для меня, как для матери, конечно, очень важна безопасность ребенка. И учитывая то, что здесь камеры, я не буду волноваться, что ребенок потеряется, з ним щось може случитися. Я думаю, що тут буде йому комфортно, як вдома. Чекали 25 років, а впоралися за 2. У промові селищного голови Івана Камінського історія очікувань нормальних умов для навчання дітей Слобожанського вклалася в таку формулу. Реконструкцію розпочали 29 серпня 2018 року. Здали об'єкт 29 серпня 2020. Як бачите, це навчаються діти перших четвертих класів. Їх дуже багато, 2 зміни, не було своєї столової, не було свого спортивного залу, не було актового залу. Сьогодні ви бачите нові умови, новий підхід до виховання. І це, я рахую, є один з найкращих здобутків Слобожанської територіальної громади. Більшість грошей на реконструкцію і нове будівництво частини школи – це гроші Слобожанської громади. Обласний бюджет допомагав в цьому році для того, щоб школа була завершена рівно до 1 вересня. Тобто частка фінансування обласного бюджету – тут приблизно 1/5, але ці гроші були потрібні для того, щоб ми вчасно розпочали новий навчальний рік. Почесні гості не приховали емоцій. Нардепи, високопосадовці, будівельники, люди вже не шкільного віку. Залюбки і за партами посиділи, і в актовому залі все пороздивлялися, і в ліфті проїхалися. Особлива гордість нової школи – їдальня і кухня. Селищний голова порахував навіть кількість котлет, яку може видавати нова піч. Голодними точно ніхто не залишиться, а головне – не треба тепер, як раніше, ходити з малечою через дорогу до їдальні старшої школи. Єдині обмеження тепер – карантинні. Харчуватися будемо почергово. Виходи у нас, так як дитячий садок, групи виходили в різні на вулицю, тому все у нас вийде добре. Ми не боїмося карантину. Голова обласної ради вважає реконструкцію Слобожанської школи гарним прикладом співпраці громади і обласного бюджету. Децентралізація дає плоди сьогодні, а освіта в якісних умовах дасть їх незабаром. А саме цей проект є прикладом і для великих міст. На сьогоднішній день я не бачу, що обласний центр міг би похизуватися подібного роду об'єктами. Я думаю, навпаки, треба брати приклад з того, як вирішує подібні проблеми маленька громада. І оцей досвід розповсюджувати на інфраструктурне будівництво обласного центру.